Слов'янські спортивні споруди готують до роботи взимку. 4 стадіони, 12 футбольних майданчиків, 46 спортивних залів, плавальний басейн, 6 стрілецьких тирів. І це ще не повний перелік місць для занять фізичною культурою та спортом. На початку осінньо-зимового періоду спортивні об'єкти перевіряють на відповідність вимогам. Основная функция и ответственность за подготовку, конечно, лежит на администрации, либо баланса содержателя того или иного спортивного объекта. Наша задача провести обследование со своей стороны комиссионно и дать заключение о том, что да, таки заниматься в этом зале можно и безопасность здесь гарантирована. На засіданні міськвиконкому також підбили підсумки 9-місячної роботи Центру соціальної реабілітації дітей-інвалідів. За словами очільниці центру Алли Дорофеєвої, заклад створив всі умови для інтеграції дітей з обмеженими фізичними можливостями в суспільство. За 9 місяців 2012 року услуги соціальної реабілітації отримали 114 дітей з обмеженими можливостями. Із них більше, ніж у 40% наблюдається улучшення соціальної активності, розмовної речі, учебних навиків, познавательних процесів. Фізичного стану. Для досягнення найбільшого ефекту Центр реабілітації дітей-інвалідів співпрацює з американською клінікою терапії дитини і має великий відсоток покращень стану здоров'я підопічних.